Дорогі і любі мої викладачі, співробітники, спудеї, я щиросердечно вітаю всіх з Днем працівника освіти. Освіта – це не лише формування знань, вмінь і навичок. Освіта – це першочергово формування високих моральних і етичних якостей. І завдання сучасного університету – це формування не лише висококласного фахівця, але першочергово – це формування громадянина, готового служити своїй вітчизні. Я пишаюся своїм колективом, пишаємося вами, шановні колеги, що ми виконуємо з вами саме успішно ці два завдання. Я завжди дякую Господу Богу, що маю можливість працювати з вами. І розцінюю найбільший Господній подарунок для себе – це саме робота з вами, мої шановні викладачі, співробітники і сподеї. Щастя вам всім, здоров'я вам всім, везіння вам всім, Божого благословіння вам всім і, як завжди, солодкого життя бажає вам ваш пасічник.